Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно і жодної небезпеки для вас я не несу, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на цей канал. Наше європейське турне продовжується, ми приїхали в Прагу в гості до Дані Геттріка. І в цьому випуску ви побачите, як ми обміркували його спортивне минуле. Я тоді мусив їхати на чемпіонат світу з теквондо. Обговорили перехід Дані з NAP в бейт. Інколи потрібно зробити крок назад, щоб потім зробити крок вперед. І миле спілкування з російськими фанатами. Надіюсь, ти умреш, і в твою квартиру залетить ракета. А ще він мені розкрив секрет стрімкого прогресу бейт. Щоб поговорити з Богом, потрібно йти до церкви. Даня здивував мене своїми радикальними думками. Турнірний оператор має ввести якісь санкції щодо російських гравців. І майбутніми політичними амбіціями. Є бажання ставати там президентом. Привіт! Привіт. Даня, привіт! Привіт. Рада тебе бачити, рада Навзаєм. познайомитися. Давай кулачок. Так, Даня, як ти зрозумів, перше, про що я хочу з тобою поговорити, це про твоє спортивне минуле. Угу. Я знаю, що у тебе є чорний пояс теквондо. Я Так. знаю, що ти кандидат у майстри спорту, що ти чемпіон багатьох турнірів. Розкажи, як тебе занесло в цей вид спорту? Насправді, як і, в принципі, базова ситуація, коли я навчався в школі і мене батьки хотіли записати на якийсь кружок. І я тоді пробував там футбол, карате, і потім мене записала на теквондо мама. І я сходив один раз, потім мені сподобалось, мені там сподобався тренер, і цікаво було там займатися. І ось так ось почалось якось мені це бути цікавим. Я почав більше тренуватися і так, в принципі, і почав цим займатися. Це було десь, я був у 2 класі в школі. Розкажи трошки про філософію цього спорту. Тобто, як я розумію, там є різні якісь напрямки, є різні якісь елементи, різні етапи. Трошки поділись про це. Да, це корейський вид спорту. Там є 2 напрямки. Це комплекси і спаринг. Комплекси – це там ти більш з собою і ти показуєш, скажімо так, красоту цього виду спорту, а спаринги – це більше як там, де ти спарингуєш з кимось. Тож спаринг – це більш такий активний напрямок, а пумсе – це називається комплекси. Це більш такий, скажімо так, дзен. Скільки за своє спортивне життя ти розбив дошок або цеглин? Не перерахую зараз, але не знаю, може штук 20-30. Порозбивав. Порозбивав, так. Да. Чомусь цей спорт вчить в плані розумовому, в плані філософії якоїсь? Так. Перше, чому він вчить, це дисципліна, бо в ранньому віці важливо розуміти та бути дисциплінованим. В принципі, це що перше таке на думку приходить. Потім, звісно, в мені це зарядило такий змагальний характер, я б сказав. Тож після цього мені важливо там змагатися десь, щоб був цей активний, скажімо так, завжди мислення, де ти можеш стати краще, кого ти там можеш обіграти. Я полазила по фотографіям твоїм дитячим і знайшла такі круті світлини, де ти в Греції, там у вас на фоні моря ви виконуєте якісь вправи. Потім тут я взагалі очманіла, де ви в Кореї. Як виявляється, ви їздили в Корею, ти зовсім був маленьким хлопчиком. Розкажи про цей період життя трошки. Це було десь 12-13 років мені. Це вже десь роки 4-5 займався теквондо. І нас запросили в Корею як на такий фестиваль теквондо. Там було теквондисти з багатьох країн. Ми там займалися з майстерами. Та там є таке місце, там, де живуть і тренують теквондо. Це в Кореї знаходиться. Як буткемп? Так, типу того. Там, ти їш, там їдальня, потім тренуєшся. І в Кореї, в принципі, був перший раз тоді, поки крайній, скажімо так. Але мені сподобалось, і в них своя, скажімо так, історія. Це цікаво подивитись, коли ти там
наприклад, приїжджаєш з України в Корею, у них там свої якісь символи, якісь свої такі традиції. А в Греції ми були, це був чемпіонат Європи. Так, ну насправді це було цікаво, бо там було море, можна було комбінувати з відпочинком. Теквондо вже було максимально інтегровано в твоє життя, як я розумію, і зокрема в життя твоєї сестри. Але вона це вибрала як професійний свій шлях і пішла далі. Що змусило тебе звернути з цієї стежки і піти в бік кіберспорту? Ну, насправді, паралельно з теквондо я десь з 9 років почав стежити за КСом активно, так. І десь з 14-15 року я прям дивився ігри, там, Наві, десь їх влоги, як вони там грали вже. І там тоді Fnatic, Ніп теж були популярні. Тож, ну, мені також кіберспорт вже тоді був цікавий, бо ну, для мене Наві було як рідна організація, скажімо так. Тож я завжди мріяв туди потрапити. Потім, коли мені було 14 років, я вже до цього там ходив на лани в кіберзону трішки, але я все одно продовжив займатися теквондо. Але з часом, коли я все більше і більше почав грати та займатися, переді мною стояв вибір, скажімо так, вибрати, тоді була команда клуба, грати за неї. Ну, там вже були люди, яким більше 18, а мені на той момент було 14 років. От, тож, ну, вони були старші за мене і, звісно, тренуватися в КС потрібно було більше. І я почав більше їздити в кіберзону і обрав команду. І загалом часу для теквондо стало менше, бо ще це був 9 мій клас в школі, тож були екзамени ДПА, і паралельно я грав в команді клубу, де також потрібно було тренуватися. Ну, якось так вийшло. Слухай, а мама з татом не казали тобі: Даня, на що ти Та це казали, обираєш, обирай теквондо? Да, ну, так, зокрема, всі казали, що я помиляюсь і так далі. Я вже дійшов до такого етапу. Ще я тоді мусив їхати на чемпіонат світу з теквондо, але потрібно було багато тренуватися, і я не поїхав, тож я вибрав Counter-Strike, скажімо так. І потім, звісно, вони були дуже пригнічені цим та, мабуть, трішки розчаровані, але я вважаю зараз, якщо я подивлюсь з цієї перспективи, то це було правильне рішення в тому плані, що та команда перша, вона мені дала якісь такі бачення полупрофесійної сцени в кіберспорті. Ну і бачиш, все було не зря, все було не дарма, як виявляється. Мені, знаєш, що подобається, що твої батьки все ж таки не настояли і не сказали: ні, ти поїдеш, ні, ти будеш готуватися до чемпіонату. Вони тобі дали правий вибір, це дуже круто. Так, це круто, я їм вдячний за це. Да. Скажи, чи є зараз в твоєму житті спорт? Я намагаюся займатися в спортзалі, я ходжу в зал. Останнім часом трішки менше, бо у нас дуже багато ігор офіційних. Але взагалом мені подобається зал, там, коли ти можеш сам собою трішки перезавантажитися. Ну і я всім рекомендую вибрати хоч якусь фізичну активність, бо це важливо для здоров'я, для ментального стану. Так. Так, ти вже давно не займаєшся, як ти вже сказав. Скільки там? Теквондо? Да, років. 5 років. 5 років, от. Я думаю, навряд чи ми зараз з тобою будемо показувати якісь супер-пупер круті штуки, але пропоную, щоб ти мені якісь базові штучки, базові вправи, базові навички показав. Мені це дуже цікаво. Давай спробуємо. Погнали. Розпочнемо. Спочатку завжди, якщо ти хочеш займатися фізично, потрібна розминка, тож почнемо з неї. Логічно, так, погнали. Так, спочатку почнемо з голови, бо треба її також розминати. Можна трішки потягнути її. Слухай, а в теквондо, я так розумію, розтяжка дуже важлива, правильно? Так, це один із найважливіших компонентів там. Ох, по-моєму, я чую, як хрущу. У мене взагалі такий доволі спортивний тиждень видався. Потім прыжки бабці.
я думаю, як для мистецтва потрібно вміти бити кулаками, тож почнемо з базових прийомів. Тож дуже важливо, коли ти б'єш, бити цими двома костяшками, бо якщо ти вдариш ось ціма, то буде боляче, ти можеш зламати собі руку. Ага. Кулак, так. Тож кладемо руку на пояс і на рівні сонячного сплетіння б'ємо. Так, хоп. Отак. Да. Потрібно, щоб дві ці костяшки були Попереду. Так. Потрібно бити спочатку плавно, потім сильно. Так, але костяшки. Да, вперед, я зрозуміла. Потім можемо перейти на стандартний блок. Якщо, наприклад, тебе б'ють в голову, то потрібно захищатися так. Ти кладеш руку сюди і другу на пояс. І коли тебе б'ють, ти відбиваєш. Так, хоп. Ти можеш спробувати мене вдарити. Ну, не сильно, а так. Я покажу. Не зрозуміло, я не буду тебе бити. Ага, прикольно. А дай я спробую. Раз, два, три. Прикольно. Клас. Прикольно. Ця нога пряма, ця трохи під кутом. І ти, коли б'єш, вона має йти, і потім ти згинаєш. А вона має йти п'яткою, чи носком, чи як це відбувається? Ну, спочатку можна носком. Так, хоп. Так, от, це була гарна техніка. О, то може я до твоєї сестри на уроки піду. Можна. Потім іншою ногою. Так само, хоп. Ага, тобто треба навіть ще й крок робити. Ну так, можна і крок робити. Є такий удар, він називається удар з мостом. Ти вкручуєш ногу ось так. Я, може, зараз це не зроблю, бо тут розтяжка потрібна. А ти вкручуєш і потім б'єш, типу, отак, да. Ага. Спочатку ти несеш ногу догори, а потім ти різко вниз. Ага. А це мета цього удару, коли ти в спарінгу, наприклад, це кудись дістати, да? Ну, це от сюди? Ось сюди, наприклад, до грудей. Ой, блін, я падаю. Так, непогано було. Уху! Клас! Сенс цього прийому те, що ти відбиваєш удар, який в тебе, наприклад, в голову йде, ти відбиваєш його рукою і потім контратака в шею сюди. Тож це так, хоп, він так іде. Коротше, ти не тільки відбиваєш, але ще й атакуєш одразу після. Як контратака. Тобто, коли тобі кулаком хтось хоче ударити, ти відбиваєш його і відповідь. Ой, не та якась рука у мене виходить. Так, дивись, потрібно спочатку на поясі і другу так, ровно. І руки потрібно напрягати. Потім, коли робиш прийом, спочатку плавно, потім різко. Тож так. Ну, давай спробуємо разом. Раз, два, три. Слухай, у мене таке питання. А чи можна, якщо ти знаєш теквондо, чи ти можеш за себе постояти, наприклад, умовно в якихось там, не знаю, небезпечних ситуаціях? Чи це чисто вид спорту, який гарний, чи це умовно там проти якоїсь, не знаю, небезпеки може тебе також захистити? Ні, ну звісно, можеш. Ти коли знаєш якісь базові прийоми, ти можеш їх, звісно, і в реальному житті застосовувати. Але з цим потрібно бути обережним, бо коротше, потрібно краще не доходити до якоїсь драки. Ні, це зрозуміло. Але взагалі так, ти можеш захищатися та контратакувати, якщо потрібно, але потрібно знати техніку і свої сили. Так, що би мені поїсти, попити? О, нон-стоп! Ой, клас! Обожнюю.
це те, чого я хотіла. Угу. Так, погнала далі монтувати відос. Так, Даня, давай розпочнемо нашу з тобою розмову з теми Праги і Чехії загалом. Твоя родина, ну частина твоєї родини виїхала на початку повномасштабного вторгнення сюди в Чехію. Розкажи, як ви вирішили саме тут опинитися, саме от в цій країні? Все почалось так, що коли почалась повномасштабна війна, моя мама вирішила вивезти дітей з країни, бо ніхто не знав, чого очікувати, було небезпечно. Але спочатку я казав, що і моя сестра, ми нікуди не хотіли їхати, бо все життя жили в Києві і якось в якесь місце їхати там, де у тебе нікого немає, ти перший раз тут, то було дуже ризиковано. І в цілому не хотілося покидати дім, але обставини змусили. Чехія вийшло так, що мама знайшла волонтерів, які були саме з Чехії, які допомогли нам спочатку з квартирою, вони нам дали квартиру. А потім вже якось тут розв'язалося так, що почали якось звикати. І мама, наприклад, почала тут будувати якусь роботу свою, знаходити там можливості. І я також почав звикати, і так опинилися в Чехії, скажімо так. Як тобі взагалі в Чехії, в Празі? Мені подобається те, що тут спокійно в плані того, що, наприклад, в Варшаві дуже багато людей, і мені здається, там інколи занадто багато. Тож тут, мені здається, гарний баланс з цим. Також є гарні місця, і в цілому Прага дуже гарна столиця, я вважаю. І тут комфортно жити, тут ціни, в принципі, не дуже великі порівняно з іншими країнами Європи. Тож мені Прага подобається, тут багато є гарних місць. Є щось, що тобі так трошки не вистачає тут? Звісно, не вистачає те, що дім – це завжди дім, і там друзів, наприклад, коли ти жив, наприклад, у себе в квартирі, міг вийти погуляти з друзями, але такі реалії зараз. У мене є родичі, які тут живуть близько 8 років, може навіть і більше. І вони кажуть, що влитися саме в чеське суспільство, прям суперськи інтегруватися, це важко. Так. Розкажи, чи ти так само вважаєш, чи у тебе, можливо, вийшло якось класно влитися, чи ти спілкуєшся взагалі з чехами, чи це більше така міжнародна інтернаціональна компашка? Так, я вважаю, це складно, якщо брати корінних чехів, тобто ті, які тут народилися і живуть. Я не думаю, що вони там приймуть тебе за свою людину, бо, звісно, це вони. Це їх країна їхня, але в цілому тут також багато і українців, і в туристичних місцях тут багато людей спілкуються англійською мовою, тож, в принципі, я цього не відчуваю, і якісь базові там фрази в магазинах для такого денного використання я знаю. Тож в мене з цим немає проблем, але дійсно, якщо брати самих чехів, то, в принципі, я думаю, це логічно, що вони не сприймають як своїх рідних людей, бо все ж таки ми в них в країні. Але в цілому, мені подобається сама Чехія. Я чула про історію вашого виїзду, ти там розповідав в інтерв'ю «Ухо», що ви там дуже переймалися, вагалися. Розкажи, коли ти виїжджав, чого ти боявся найбільше? Дуже таке неприємне відчуття було, коли я збирав речі зі своєї квартири, бо я не міг до цього уявити, як це. Тут ти приїжджаєш до себе в Київ, це ще були десь 7-й день повномасштабного вторгнення, тож в Києві було дуже мало людей, нібито апокаліпсис. І коли ти розумієш, ти в себе в квартирі там і збираєш речі, і будеш їхати кудись, не знаючи сам куди ще, то це неприємне відчуття було, але я довіряв своїм батькам в сенсі безпеки. Я не хотів виїжджати, бо мене бентежило, по-перше, що це мій дім, по-друге, що
ми їдемо не знаючи куди, у нас тут немає ніяких родичів в Чехії і так далі. Тож в цьому сенсі треба все з нуля починати. Таке життя. Як ти думаєш, ти взагалі коли-небудь повернешся додому? Ну, я думаю, коли-небудь, звісно, повернусь, але якщо казати про найближчий час, то це, мабуть, якась фантастика має трапити, щось таке. Але, ну, звісно, там в мене і батько, і більшість родини, тож, ну, і знайомі, друзі також. Але ну, найближчим часом, судячи за все, ні. В якому контексті я це питаю? В плані того, що, можливо, ти вже настільки тут інтегрувався, знаєш, ти настільки вже звик тут жити, що ти вже сприймаєш це як свій дім. Я думав в цьому контексті, звісно, тут у мене відчувається доросліше життя, бо там я жив з батьками, тут я жив з мамою, але зараз окремо. Тож, я не знаю, я сам ще не знаю відповіді на це питання, але, звісно, дім – це дім. І просто зараз взагалом думати про далеке майбутнє неможливо, мабуть, бо ніхто цього не знає, крім Бога. Був період у мене на початку того, як ми переїхали в Чехію, повернутися, там, забити на все. Але мені там через 2 місяці виконувалось 18 років. І мама, і батьки всі мені казали, що якщо ти заїдеш, ти не виїдеш. Типу. Через місяць, наприклад, мене покликали зіграти замість Сімпла за основний склад Наві, тож якщо б я поїхав, я не знаю, що було б в плані кар'єри. Бо було б набагато складніше виїжджати, домовлятися. Так, друзі, ми в квартирі у Дані. Він попросив багато чого прям сильно не показувати, тому що він цінить свій особистий простір, плюс він живе не сам, але деякі місця він згодився нам показати. От перше місце – це колекція парфумів. Я просто люблю гарно пахнути, бо мені подобаються різні запахи, приємні. Популярний базовий парфюм Armani, він мені доволі подобається, бо він такий легкий і солодкий, приємно пахне. Armani Code. Dior Home Intense, кому цікаво. Він, в принципі, також солодкий, але з такими нотками, навіть не знаю чого, мабуть, цитрусу трошки. From Christian Dior. Цей парфюм, він більш такий свіжий. Hugo Boss Infinite. Я його рідко ним користуюся, але все одно він, в принципі, якраз на літо гарно пахне. The Power of Boss. Доволі також гарний парфюм, гарна упаковка. Виглядає гарно. Це Valentino Made in Roma, Coral Fantasy називається. Тож, в принципі, також гарний парфюм. And the new Coral Fantasy, Valentino. Не знаю, мені просто подобається трішки колекціонувати при можливості та гарно пахнути. Прикольно. А скажи, це все тобі дарують, чи ти сам щось обираєш? Ні, щось дарують, щось я собі купую. Це залежить від того, мабуть, що мені більше подобається. І ще одне питання. Як ти обираєш, як ти сьогодні будеш пахнути? Частіше за все, просто той, який мені подобається конкретно в той момент, той використовую. Окей. Погнали на балкончик? Ось це балкон, насправді мені дуже подобається це місце, бо, по-перше, я тут дихаю в перерві між картами, коли граю офіційну гру. Також тут дуже гарні хмари, і коли сонце сідає, дуже гарні закати, тож можна подихати, можна перезавантажитися, щось там випити чаю на балконі. Так, Даня, показуй своє робоче місце. Ось це моє робоче місце, за яким я багато часу проводжу і граю. Це мої девайси. Це Razer Huntsman V2 клавіатура. В принципі, вона мені подобається. Це навушники HyperX. У мене були до цього безпроводні, але я поставив HyperX, бо краща синхронізація, якщо порівнювати з Bluetooth. Потім жвачка – це насправді я інколи, коли граю,
офіційні ігри використовую гумку, бо у мене інколи кращий фокус, коли я жую. Да. Але в принципі це не кожен раз я використовую, коли прям я розумію, що може я не виспався, або розумію, що в мене не так багато енергії зараз в момент, тож я використовую часто гумку Я, якщо чесно, вперше таке при чую. необхідності. Так. Ось це мишка Logitech Superlight V2, друга. Чорна, в принципі, мені подобається. Це коврик SteelSeries QCK Heavy, в принципі, також класика, але доволі таки він товстий і гарно на ньому контролювати мишку, і він не ковзає по столу із-за того, що він товстий. Тож Не ковзає. не ковзає. Окей. А що всередині у тебе, розкажи? Відеокарта 4080 RTX. В принципі, остання. Я плюс-мінус недавно збирав комп'ютер новий, бо до цього в мене був старий комп. Процесор там Ryzen 5950X, теж, в принципі, новий. 32 ГБ оперативної пам'яті. В принципі, новий комп'ютер. Можеш розказати про колекцію іграшок? Що це і звідки? Ось цю мавпу мені подарували на день народження, бо я народився в рік мавпи в 2004-му. Та просто мила іграшка. Потім ось ці дві іграшки – це наші з дівчиною, скажімо так, то вони тут стоять. Потім тут є ще медальки за участь у турнірах. Це, наприклад, Катовіце 2023. Це коли я тільки прийшов в NIP. Це один із моїх перших таких крупних турнірів за них був. Тож нам там всім учасникам давали медальки. Ось ця медалька – це The Köln 2023. Також мій перший Кьольн був такий всім відомий турнір. У нас, в принципі, там були непогані шанси, але вийшло так, що ми не дійшли до арени. Я думаю, в майбутньому все можливо. Дивись, я знаю вже, чим доповнити тобі твою колекцію. Ми ж не приходимо з пустими руками до гостей. Я привезла тобі подаруночок, стій на місці зараз. Ого, я не очікував такого. Я знаю, що ти хотів собаку. О. Я знаю, що ти хотів собаку. Прикольний патрон. Да, і плюс, бачиш, вона якраз впишеться, собака, тобі сюди в колекцію. В принципі, так, дуже дякую. Будь ласка. Дуже символічно. Да. Буде охороняти твоє робоче місце. Так, всі люблять патронів. Да, звісно. Дякую. Так, і я знаю, що у тебе є подаруночки для нас, точніше для наших глядачів і для Збройних сил України. Ми проводимо з нашими гостями постійно благодійні лотереї і даємо щось від сторони Кацапського інферно і щось від сторони гостя. Ти у нас щедрий сьогодні, підготував багато подаруночків, розказуй. Так, це джерсі NIP, в якому я грав. І на ньому ще Даня залишить свій підпис, тобто це буде джерсі з автографом. Це насправді, хто б там ще не казав, але легендарна організація NIP, тож я думаю, в мене була честь її представляти. Також це футболка з NIP. Ось, біленька, така мінімалістична, гарна футболка М розміру. Вона і для L підійде. Така плюс-мінус базова, але стильна. Далі у мене ще тут худі NIP. Клас. Також тут Буде є в такому стилі, да. та сама колекція, але це просто худі. Там, не знаю, якщо ввечері десь гуляти, то можна, в принципі, її використовувати. Коврик мій, на якому я грав десь 2 місяці. В принципі, я на ньому грав не дуже багато, тож він свіжий. І, в принципі, це базовий, стандартний, гарний коврик для мишки. І від сторони Кацапського інферно ми даємо футболочку з нашим логотипом і ящик найкращого в світі напою нон-стопу. Усі подробиці про лотерею ви знайдете в описі під цим відео. Дати, банку, посилання, коли, куди і скільки донатити. Беріть участь, допомагайте Збройним силам України.
Це мій хлопець Олександр, і він мріє стати кіберспортсменом. Я йому подарувала ROG Zephyrus G16. І тепер хлопця у мене немає. Ну, точніше, він є, але грає безперервно і усюди. Але в принципі я його не засуджую, тому що не грати на такому ноутбуці – гріх. ROG Zephyrus G16 – це ультратонкий 16-дюймовий ноутбук товщиною 1,49 см, а вагою 1,85 кг. З таким зручним ноутбуком грати можна будь-де. Максимальна конфігурація ROG Zephyrus G16 оснащена відеокартою NVIDIA GeForce RTX 4090 для ноутбуків та новітнім процесором Intel Core Ultra 9. А OLED-дисплей, який має надшвидкий час відгуку 0,2 мілісекунди та частоту оновлення картинки в 240 Гц, забезпечать вам плавне відображення динамічних сцен та низьку затримку в іграх. От всі ці параметри значать те, що пограти в будь-яку гру на цьому ноутбуці дорівнює точно отримати задоволення від ігрового процесу. Піду спробую якось витягнути свого хлопця, а ви можете почитати усі деталі про потужний і ультратонкий ноутбук ROG Zephyrus G16 за посиланням в описі під цим відео. Так, давай з тобою дотиснемо тему війни, дообговоримо її. Значить, нещодавно ти казав, коли я бачу, що мені методички свої пропагандистські доказують, то у мене спрацьовує тригер. Я не можу себе нормально поводити з такими людьми. Розкажи, будь ласка, чи у тебе були якісь прям конкретні приклади того, що тобі хтось намагався пояснювати якісь кремлівські наративи, ці московські ідеї? Ну, скоріш за все, це було на початку вторгнення повномасштабного, коли всі ці ботоферми працювали в такому режимі активному, бо тоді було багато російської аудиторії і у Na'Vi Junior, в принципі, на той момент я був Na'Vi Junior. Тож були так люди, які там вірили в це, писали, там, типу, тримайтесь, скоро. Вас спасуть скоро, Типу того, да. І, з часом це коли вже одне й те саме воно набридає, і я не розумію просто, з яким сенсом люди щось доказують на тему цього, коли вони самі нічого подібного не відчували. Тож, я думаю, що це максимально нелогічно і тупо так робити. Зараз чи змістився фокус з того, що почекайте, вас спасуть, на фокус побажання, щоб, не знаю, прилетіла ракета чи що ще? Тому що мені здається, що на початку було в цьому контексті, а зараз вже пряма агресія, побажання смерті. Чи ти бачиш по своєму якомусь директу, коментарях? У мене нещодавно була ситуація, коли ми грали з B8 офіційну гру вже, і там якийсь ставочник переграв ставку, і він там пише щось. Надіюсь, типу, ти умреш, і в твою квартиру залетить ракета, щось таке. Але я насправді до таких людей ніяк не ставлюсь, бо мені все одно на них. Бо я розумію, що це ставочники, які програли ставку і щось там пишуть максимально негативне. Тож, я, окрім як подивитись з презіркою до таких людей, не можу. Скажи, чи ти, можливо, розчарувався в комусь за цей період повномасштабного вторгнення? Це вже більше 2 років. Наприклад, там росіяни, які щось там кажуть, чесно, це, в принципі, мене ніяк не засмучує, бо ти розумієш, що якщо вони живуть в їхньому інфопросторі, то вони будуть йому довіряти, скоріш за все. Але мене більше засмучують люди, які, наприклад, там жили в Україні або там грали навіть в українських командах і самі мають громадянство України, але живуть в Росії та намагаються якось на це замикати очі. Таких людей я не розумію і я до них ставлюся як до зрадників. Можливо, з цим періодом ти став когось навпаки поважати, і хтось в твоїх очах виріс, не знаю, зробив якийсь правильний вибір, і ти такий, вау, це дійсно респект. Я думаю, Костя Ленін, він із тих, хто всі знають, такий проукраїнський білорус, тож йому велика повага. Також, якщо брати там з якихось людей, які раніше жили в Росії, то це стрімер Хесус, може ти чула.
бо він переїхав там ще в 21-му році в Америку, та він завжди несе на своїх стрімах якісь проукраїнські терміни та намагається донести до людей, де добре, а де погано. Тож, в принципі, я думаю, це дуже важливо у людей, які мають великий вплив на аудиторію, намагатися якось донести правду. Я думаю, це несе дуже велику за собою вагу. Якось тебе особисто змінила війна, як ти думаєш? Я думаю, всіх змінила війна. В якому сенсі так. Я думаю, по-перше, змінилась повністю рутина. Наприклад, раніше я в ніякі телеграм-канали навіть не був підписаний майже. Зараз це дуже багато телеграм-каналів, і ти завжди слідкуєш за новинами. Також ти розумієш, що, наприклад, до війни я не міг, до повномасштабної я не міг зрозуміти, чи взагалі можлива війна там в 22-му році, в 21-му сторіччі. Для мене це було як щось дивне, бо для мене це було як минулий вік. Я не думав, що, в принципі, люди не таке здатні зараз, але з часом ти зрозумів, що, я зрозумів, що ти не знаєш, що буде завтра, і, в принципі, в реаліях, які зараз у нас відбуваються, все може відбутися. Ти став якось морально стійкішим, не знаю, чи сильнішим? Я думаю, так. Чи навпаки, можливо, це більш вразливішим? Ні, я думаю, я став сильнішим, але я не думаю, що це гарна ціна того, щоб ставати морально сильнішим. Це вже не кажучи про мене, про багатьох українців та людей, які навіть втратили когось за цей весь час. В принципі, я думаю, що ніяка держава не має права доказувати, як кому жити, особливо в незалежних країнах. Багато українців зараз думають, що якщо інший українець або українка переїхала за кордон, там розпочала якесь своє нове життя, що це віддаляє і що такі люди втрачають зв'язок з Україною. Що вони не живуть такими проблемами, не живуть тим, що відбувається. Як ти вважаєш, чи це правда, чи ні? І чи відчуваєш ти по собі? Чи ти втрачаєш зв'язок з Україною, чи навпаки ні? Я вважаю, взагалі, розділяти українців це неправильно. Я думаю, що, наприклад, люди, які виїхали з України, вони виїхали не просто із-за гарного життя, наприклад, з України. У когось не залишилось домівок, хтось був вимушений виїхати, хтось був вимушений перевозити своїх дітей. Я вважаю, що, звісно, коли ти відчуваєш це фізично, ти більше це відчуваєш, але все одно в плані моральному, я думаю, всі це відчувають, принаймні я так точно. І, звісно, я тримаю зв'язок із людьми, з сім'єю, з друзями, які живуть в Україні. Але я помітив, що останнім часом дуже багато українців один з одним якось сцепляються та намагаються бути краще один за одного. Але я не думаю, що це досить правильно. Я думаю, що, в принципі, ми маємо бути всі в одному кораблі, підтримувати один одного. В якомусь з відосів NAP, я там десь в соціальних мережах нарила, ти казав, що найбільш омріяною твоєю професією і посадою в дитинстві було президентство. Як ти зараз ставишся до цього? Чи, не знаю, чи все ще у тебе є якесь бажання бути президентом? Президент. Бажання такого немає. В дитинстві це було, скажімо так, мені бабуся казала, виростеш, станеш президентом, будеш нас катати по світу і так далі. Але, звісно, якщо брати в серйозних мотивах, то у мене немає бажання поки що, принаймні, ставати президентом. Бо, по-перше, це дуже велика відповідальність, по-друге, це ти змінюєш повністю своє життя, я думаю, і це дуже велика відповідальність. Поки що. Це ключове слово. Все може бути. Так, давай поговоримо з тобою про твою кіберспортивну кар'єру, про її початок, про розвиток, про клуби, за які ти виступав. І, напевно, розпочнемо з того, що ти попав в цю індустрію, доволі рано. Ти свій перший контракт зі спірітами підписав, правильно? Так. Скільки тобі було? Мені було 15 років, це був 2019 рік. Тоді
У Spirit було 3 склади. Це була основний склад, Еспада, це другий склад їх був. І потім 3-й склад вони почали збирати, і тоді мене покликали на тест. От тобі зараз вже 19, якщо я не помиляюсь, правильно? От. Да. І ти от за весь цей час, там з 15 років по 19, да, ти пограв на доволі великих турнірах, на доволі великих івентах. От скажи мені, які є переваги раннього попадання в професійний кіберспорт і які є недоліки? Переваги – це однозначно ти стаєш сильнішим гравцем, бо ти граєш на світових турнірах. По-друге, ти граєш проти сильніших команд. Це також дуже великий досвід і, в принципі, дає тобі великий буст як гравцю, особливо в ранньому віці. Якщо там зараз подивитися на Джимхата або якихось молодих гравців, то ти бачиш, що постійно вони прогресують, та їм все легше і легше влитися в тір-1 сцену. Тож, я думаю, це дуже велика можливість і велика перевага. Із недоліків, я думаю, що, мабуть, базова відповідь, але це багато часу ти не вдома. Але, в принципі, насправді мені подобалось, коли я був з Дніпром подорожувати, бо я розумів, що я, по-перше, бачу щось нове, по-друге, я граю на великих турнірах, займаюся улюбленою справою. То, в принципі, мені це подобалось, мені подобалось бачити якісь нові місця. Наприклад, я не був там в Бразилії або в таких, знаєш, нестандартних для нас якихось місцях. Тож, в принципі, це для когось, мабуть, коли ти стаєш старше, коли ти вже тобі потрішки вже набридає постійно там їздити, всі ці переїзди, то, мабуть, ти до цього інакше ставишся. Але для мене це був як плюс. Чи є недоліком те, що, наприклад, немає часу на, освіту, наприклад, ти закінчуєш школу, тобі потрібно ж 100% свого часу приділяти Counter-Strike або іншій кіберспортивній дисципліні, якщо це не кейсер? Звісно, ти чимось жертвуєш, коли ти граєш на професійному рівні, у тебе набагато менше часу взагалі на все інше, окрім, наприклад, Counter-Strike в моєму випадку. Але щодо освіти, то я думаю, зараз, в 24-му році, можливо, наприклад, вчитися заочно, та ще й при цьому грати професійно, бо, в принципі, зараз є такі можливості в плані форми освіти. Але також я думаю, що все залежить від бажання, бо освіту можна отримати хоч там в 25, хоч в 23, хоч в 19 років почати вчитися. Тож, я думаю, це все залежить від ставлення та бажання людини до освіти та до якихось своїх майбутніх перспектив. Угу. Ти навчаєшся в виші? Так. В якому? Я навчаюсь в інфізі в Києві на кіберспорт. Угу. І як тобі, до речі? Взагалі, я не дуже часто відвідую пари, бо в мене ігри і професія, але взагалом, в принципі, непогано. На першому курсі були такі базові, в принципі, предмети для всіх. Зараз другий курс, він більше по професії. Наш університет інколи інвайтить там Ухо, Петрика, там Джонто, я знаю, що кликали. Тобто, насправді в цьому сенсі вони молодці, що намагаються з реального кіберспорту запрошувати гостей. Ти сказав про те, що ти багато подорожував за NIP, що тобі це сподобалося. Чи ти можеш назвати якийсь, не знаю, топове місце або топовий турнір, який тобі найбільше зайшов, і ти такий, вау, це дійсно залишиться в моїй пам'яті, напевно, от як яскравий пазлик з моєї кіберспортивної кар'єри? Так, це точно Ріо 2023, бо, як я вже казав, я перший раз побував в Бразилії, і там ти просто, по-перше, відчуваєш цей вайб бразильський, там, коли всі ніякого немає, не знаю, напруги так один між одним, коли там хтось бігає біля океану та п'є якийсь там коктейль, тож, в принципі, ти відчуваєш цей вайб їхній і ти якось надихаєшся їм. І ще, там якось турнір відчувався по-іншому, бо, наприклад, у тебе гра, а ти там виходиш, тут басейн, там сонце, тож до цього це там були якісь такі
готелі в Скандинавії, наприклад, там, де прохолодно, а тут там басейн, океан, і то це дуже добре відчувалось. І ще, коли я побував на статуї Ісуса Христа в Ріо, то мені також дуже сподобалось, бо там дуже гарно, там дуже гарна майданчик для спостереження. І, ну, і сама статуя, вона дуже гарна, мені дуже сподобалась. І, в принципі, таке величне місце. Ти казав про басейн, там океан і так далі. Це більше відволікаючий фактор, чи навпаки, типу, допомагає зібратися оце якась нова атмосфера, і ти такий вау, круто, це мене прям заряджає. Ну, я думаю, в той момент це було якраз дуже добре, бо до цього ми грали РМР в Копенгагені. Ми якраз тоді прийшли на мажори, і у нас місяць до цього був дуже напружений. У нас і морально, і фізично, бо ми багато подорожували. До РМР у нас був буткемп. Тож, в принципі, всі були в такій напрузі, бо треба гарно грати, треба думати тільки про гру. Але потім, коли мені відчувалось добре, що ми прийшли, по-перше, на мажор, бо це був мій перший мажор, в якому я приймав участь. І потім, коли ми приїхали, я думаю, це дало змогу трошки розслабитися та подихати таке вільне повітря в Бразилії. І ще от хотіла у тебе запитати, знаєш, мене ще на вулиці так фраза засіла в голову твоя, що тільки самому Богу відомо про те, там, коли я зможу повернутися, чи повернусь взагалі. Да? От ти там розповідаєш про статую Ісуса Христа. Чи ти взагалі релігійна людина, чи ні? Так. Да? Як у вас це все, не знаю, в родині виховувалося? Чи ви ходите там на церкву, на якісь в церкву на якісь релігійні свята? Там? От розкажи про це трошки детальніше, дуже цікаво. Релігійні свята та в родині, в принципі, я думаю, як і у багатьох, там, коли, наприклад, Пасха або Різдво, то на Пасху ми там їздили святити Пасхи та корзинки, і в цілому ходили в церкву. З часом я, скажімо так, сам для себе вірю. Ніхто мене там не заставляв чи щось таке. Я думаю, це все дуже індивідуально і кожен самий повинен прийти до чогось або не прийти. Це залежить від людей. Для мене, наприклад, немає такого, що для того, щоб, наприклад, помолитися або поговорити з Богом, потрібно йти до церкви. Тобто для мене це, може в церкві воно легше робиться в плані, бо тобі легше налагодитися на такі речі. Але для мене місце не залежить від того, зможе я, наприклад, там, поговорити з Богом або ні. Так, давай повернемося до початку твоєї кар'єри, до раннього старту. Давай. Як ти думаєш, за рахунок чого у тебе вийшло так круто стартанути? Тому що не у всіх же з 14, з 15 років виходить так от класно розпочати свою кар'єру і продовжувати її. По-перше, я думаю, що це впевненість в собі на початку, бо і такий, скажімо так, активний характер, можливо, бо мені завжди було цікаво Counter-Strike, мені завжди було цікаво там обігрувати якихось гравців, можливо, навіть там сильніші на той момент за мене. І також я багато грав, і з раннього віку, коли ти багато граєш, то тобі потім легше звикнути до ігор. І потім, коли я почав ходити на лани, мені було принципово там грати проти сильніших команд, там когось локально популярного обіграти. Наприклад, я пам'ятаю, я проти Петрика грав на лані, також він може це підтвердити. Тож такі моменти, вони були для мене важливі в тому віці. І, в принципі, мені подобалось грати, мені подобалась вся ця кіберспортивна індустрія. Коли тобі все це цікавіше і цікавіше, то ти сам знаходиш шляхи для того, щоб десь пограти більше, десь потренуватись. Ми не будемо з тобою детально обговорювати твої там переходи, наприклад, з Наві, потрапляння в Наві, переходи в НІП, тому що це вже було обговорено в минулому інтерв'ю. Не будемо повторюватися. Я хочу у тебе запитати от що. Як ти себе почував і чи ти пам'ятаєш ось ці емоції, коли ти розумієш, що тобою цікавиться такий легендарний клуб, як NAP? Так, я пам'ятаю ці емоції, і, якщо чесно, мені дуже не вірилось на той момент, бо
Ну, наприклад, я там грав тоді в Na'Vi Junior, дивився прямі трансляції там, з гранд-фіналу там, NAP Face, наприклад, грали там на Бласті. І я вже тоді знав, що в принципі, можливо, я буду за них грати, але це ще не точно. Але коли я розумів, що який масштаб рівня гри, наскільки це новий етап, то це були дуже приємні емоції, бо все ж таки NAP – це також клуб, за яким я дивився з дитинства. Це було дуже приємне відчуття, розуміти, що ти там в 19 років, 18-19 років будеш грати за настільки відому організацію. Це давало впевненості, але і, скажімо так, не нервозності, але ти розумів, що треба багато працювати і відповідати статусу. От я тільки хотіла сказати, чи не тиснуло це відчуття, що типу ого, і окей, і що тепер робити, і як тепер, я не знаю, бути на цьому рівні? От такого не було у тебе? Можливо, навіть страху, знаєш? Страху не було, але було таке відчуття. Спочатку в мене була велика радість, потім, коли я вже приїхав до Стокгольму, то мені було трішки нервозно спочатку знайомитися з людьми, бо, в принципі, не знаю, перший раз я приїхав, наприклад, там в Швецію, ще й грати за великий клуб, і розумів, що це все ж таки вже гравці були з іменами популярними. Тож була така нервозність, а ще й більше стало, коли турнір приближався перший, і ще перша гра була проти Na'Vi. Тож, в принципі, я це використовував як цікавий досвід, але розумів, що в кінці кінців я розумів, що буде як буде, немає сенсу забагато переживати, потрібно насолоджуватися грою і, в принципі, брати цей досвід з тих ігор. Як ти думаєш, чому саме тебе обрали тоді NAP? У тебе ж на той момент не було прям сильно великого досвіду виступу, там, наприклад, на тір-1 івентах, хіба що замінами за Na'Vi? Або ти там, на той момент ти не встиг там супер жорстко розкритися в якійсь тір-1 команді. Як ти вважаєш, чому на тебе тоді пав вибір? По-перше, я думаю, що я виділявся в Na'Vi Junior. Я гарно грав в Академлігі, які тоді були. По-друге, я думаю, що NAP потрібен був снайпер, тож у нас були співбесіди з NAP, і вони ще інших снайперів розглядали, бо у них до цього був склад з Ізітагом, Резом, і у них спочатку Рез був АВП, потім Ізітаг, тож вони міксувалися один з одним, і потім вони вирішили все ж таки не міксувати так багато, і вирішили повірити в мене, і я їм за це дуже вдячний. За увесь цей час виступів за NAP ти встиг пограти з 4 різними капітанами. Це був доволі цікавий досвід, я думаю, для тебе. Цікавий. Да. Розкажи, будь ласка, з яким з капітанів тобі було найкомфортніше і от прям твоє? It's a match. І з яким ти все ж таки не зміг, можливо, розкритися? Комфортніше за все ж таки мені було з Алексі Бі, бо, по-перше, у нього вже була якась готова структура для снайпера, для гри. У нього до цього було багато досвіду гри зі снайперами, плюс він грав до цього в G2, у нього був опит гри з Монесі, як з молодим гравцем також, який прийшов з академії. І, в принципі, він як людина мені дуже часто допомагав індивідуально в плані, давав якісь такі настави, які допомагали мені ментально. І, в принципі, з ним у нас, якщо взяти за весь цей час мого перебування в NAP, то вони були найуспішніші з Алексі Бі. Тоді ми майже вийшли в плей-офф мейджора. І, в принципі, я думаю, що у нас почала налагоджуватися гра з ним. Тож, в принципі, це Алексі. І як зараз він показує гарну гру з Na'Vi, тож це, я думаю, великий знак те, що праця і віра в себе може привести людей до чого. І, в принципі, великий респект йому, я з ним досі маю гарні відносини і поважаю його за те, що скільки б там команд він не переживав, він завжди, в якій команді не опиниться, намагається добитися як можна більше. Тож, в принципі, він велика людина, я думаю, в світі Counter-Strike. А якщо казати про тих, з ким не зміг розкритися, це, мабуть, всі інші, з якими я грав, бо
Ну, по-перше, у нас були часті заміни. На деяких турнірах ми грали з замінами, наприклад, з академії. Тож, ну, якщо навіть дивитись на результат, я не думаю, що з кимось, ну, якийсь інший капітан із-за часу, плюс із-за різних гравців, плюс, можливо, десь із-за різного менталітету у нас вийшло розкрити команду, ну, і мене також до потенціалу. Нещодавно стало відомо, що ваші шляхи з НАП розійшлися, і от тепер ти гратимеш за українську організацію, за український клуб. Я тебе вітаю. Дякую. Цей перехід вийшов доволі цікавим. Чому? Тому що вийшло так, що ти опинився в Бейт, а екс-гравець Бейт Рінкл опинився в НАП. Вийшов такий обмін. Чи ти можеш сказати, як так вийшло? Це було початку квітня та кінець березня десь. Коли я дізнався, що Бейт цікавляться мною, мені написав Андрій Ніпл. Він спитав, чи хотів би я грати в Бейт. Потім я почав спілкуватися з тренером, з ЦЕО. Вони мені дали більше інформації щодо їх ідей. Вони хотіли зробити трейд між Рінклом і мною. В цілому, я думаю, що все було нормально. Я запросив них трішки більше часу подумати, щоб прийняти зважне рішення. Тож дякую їм за це, що вони дали мені. А щодо NAP, я знаю, що вони також розглядали декількох АВП, і вони повірили в Рінкла. Я, в принципі, думаю, що він індивідуально гарний гравець, але все залежить від того, яка буде структура в NAP, як вони будуть там розвиватися. Але я в цілому думаю, що зараз у них склад виглядає гарно, і побачимо, як вони будуть грати. Але в цілому бажаю йому успіхів. Що ти можеш взагалі сказати про цю команду? Як тебе зустріли хлопці? Як у вас склалися стосунки? Зустріли мене дуже добре. В принципі, відчувалась одразу повага, скажімо так, бо такі були поважні слова, думки. Потім все склалося добре, атмосфера гарна, мені подобається. Мені подобається те, що хлопці слухають один одного, що в команді, в принципі, є такий вайб, коли ти в грі, ти більш такий агресивний в сенсі, не такий м'який десь. А коли в цілому ти там спілкуєшся, то ти завжди зі всіма можеш посміятися, але коли переходить режим гри, то всі намагаються бути максимально сфокусовані та тверді в рішеннях. Чи ти радий знову опинитися з Ніплом під одним тегом? Так, якщо чесно, радий, бо до цього ми грали в Neo Junior, хто не знає. Потім я перейшов в NAP, а він якраз перейшов до Na'Vi. Тож вийшло так, що перший матч мій був за NAP проти Ніпла якраз. Тож, в принципі... І ти, по-моєму, команда NAP виграла? Ні, Na'Vi виграла. Да. 2-1. Ми з ними тоді грали 2 рази, і 2 рази вони 2-1 обіграли нас. Але це був цікавий досвід, і насправді я думаю, що він зараз дуже імпровнувся як гравець. У нього більше впевненості в собі, він завжди розвивається, він розуміє добре гру, у нього гарне розуміння гри, що для його позиції та ролі важливо. Також видно, що він твердіший зараз в рішеннях, бо він зараз agile, він знає, які рішення приймати. І, в принципі, він надає якісь такі багато переваг команді, я б сказав. Він багато на сервері робить, так і багато робить вне сервера. Порівняно з NAP, Бейт трошки нижче за тиром організація, як клуб. Да? Розкажи, як ти сприйняв перехід, з тир-1 організації, наприклад, в тир-2, да? Чи це для тебе було якось, не знаю, морально важко, чи навпаки ти такий, це новий виклик, ми готові виходити на новий рівень. Як це всередині тебе відбувалося? Чи ти не сприйняв це як крок назад? Я сприйняв це так, що у кожного гравця є свій шлях, і інколи потрібно, як ти кажеш, зробити крок назад, щоб потім зробити крок вперед або 2 кроки вперед. Але в цілому тоді вже я розумів, що Бейт – це команда, яка обігрує сильні колективи. Вони вже тоді обігрували Apex,
Це рахується тір-1 команда, наприклад, або тір-1,5. Вони вже обігрували там Енс, вроді би вони обіграли. Тож, в принципі, я розумів, що для мене не було такого, що це слабка команда. Я розумів, що потрібно буде багато працювати. Можливо, тір організації він різний, тому що, по-перше, у NIP є давня своя історія, у них більше спонсорів, бо більше фоловерів і так далі. Але в цілому Бейт, я думаю, вони також гарний як клуб, вони гарно ставляться до гравців. І в плані рівня гри я був гарно вражений гравцями, які там були. Я був гарно вражений Дніпром. І, в принципі, мені подобалось ставлення команди до гри. По-перше, я відчуваю, що в мене є віра як від команди, так і від організації. І по-друге, я відчуваю себе комфортніше в тому сенсі, що ти розумієш, якщо ти помилишся, то команда може виграти раунд ще за тебе, або десь, якщо ти кажеш критику, то всі це сприймають як критику. Це сприймають не як якусь образу, а як професійну критику, скажімо так. Тобто нема таких якихось суперечок. Вони, звісно, є в професійному плані, де хтось каже, чому він зробив так або так, але в цілому все нормально. Чи ти можеш порівняти якось, яка є різниця грати в українському клубі в українському складі і грати в шведському клубі в міжнародному складі? Можливо, є щось легше, щось складніше, от як по твоїм відчуттям? По-перше, я думаю, рівень турнірів зараз інший, бо, звісно, в NIP тір-1 турніри, бо у них багато запрошень на тір-1 лани. Це, в принципі, я думаю, одне з найтаких різниць великих, найбільших різниць. Але в цілому, я ж кажу, я думаю, що зараз взагалі така сцена в Counter-Strike, що кожен кожного може по факту обіграти. І багато випадків, де там, наприклад, ми там обіграли 3D Max, там, які рахуються топ-24 мира, або там хтось обігрує команду, яка входить в топ-10, яка зовсім аутсайдер. Тож зараз, я думаю, той, хто грає краще, то той, хто хоче більше перемогти, він переможе. Чи це добре, що, в принципі, кожен один одного, кожна команда в теорії може обіграти іншу команду? Чи це добре, чи це навпаки погано? Я думаю, що в сенсі глядачів це добре, бо ти не можеш передбачити, що відбудеться, хто кого обіграє. Де, в принципі, я думаю, це добре, бо ти завжди фокусуєшся на гру як на шанс обіграти когось і розумієш, що тебе також хочуть обіграти, тож ти завжди в такому темпі агресивному в плані своєї настройки на гру. Не дає розслабитися. Цей вайб. Не в розслабленому, ти розумієш, що ти можеш розслабитися тільки після того, як гра закінчена. Я хочу з тобою трошки поговорити про топ-3 останніх зашквари в світі Counter-Strike і спитати у тебе твоєї думки. Давай спробуємо. Так, дивись, на початку твоєї професійної кар'єри в Na'Vi Junior тобі довелося пограти з росіянами. І є такий один чувачок, екс-тімейт твій, можна сказати, як Юмсан. Згадуєш? Згадую. Так от, нещодавно він став зіркою української кіберспортивної спільноти, тому що я не знаю навіть, як підібрати слів, це не бути повним довбним, щоб так робити, але тим не менш. В матчі, коли його вбив українець і почав обстрілювати модельку його, то він сказав на стрімі: «Давай обстрілювай труп, як обстріляли твій дом, долбойоб». Найжахливіше те, що він сказав це гравцю, який дійсно постраждав від росіян. Це Бодік, він жив в окупації деякий час на Київщині. І його дім рідний дійсно постраждав. Що ти можеш взагалі сказати про цього Юмсана? Чи ти пам'ятаєш його? Так, до речі, ми вчора про це спілкувалися з Бейт. Серйозно? Так. Цікаво, як ви дійшли до цього. Так вийшло. Ні, взагалі, насправді, він грав, я знаю, що він грав офіційні ігри за Na'Vi Youth, це було.
Його запросили як на тест, я не пам'ятаю точно. То ми з ним грали якісь турніри, але ну, таких людей, як він, які так кажуть, я би банив навічно в цілому, в грі, на фейсіті і так далі. Бо, в принципі, я не розумію, як ти можеш. Твої перші офіційні ігри були за українською організацією, ти грав під українським прапором, і ти таке кажеш, навіть не думаючи або думаючи, не знаю, які у нього були мотиви, але, в принципі, я вважаю, що таких людей потрібно банити назавжди. Я знаю, що його забанили, і ми грали з Самдеянгом проти нього десь тижні 2 тому. І ми про це також спілкувалися, і я не зрозумів тоді, чому він взагалі може грати в КС зараз, бо, в принципі, я думаю, такі люди мають бути покарані, які думають, що це просто якийсь токсичний малолітній росіянин, мабуть. Ну, я не знаю просто, але це дуже огидно чути. Я навіть не знаю, як ставитися до таких людей. В мене викликає тільки негативні емоції. Я ж кажу, я б таких людей банив навічно. Блін, просто Які реально, таке- ще й таке кажуть. найжахливіше те, що ще й проти людини, яка дійсно від цього постраждала. Да. Ну це типу повний треш. Так, ну я не знаю, можливо, він не відчуває вагу своїх слів, але для цього потрібно якісь радикальні міри приймати в плані більших банів або банити назавжди. Ну тоді, може, люди зрозуміють, бо коли ти граєш в Counter-Strike, сидиш в наушниках, це одне, а коли за вікном літають ракети, це інше. І коли ти це не розумієш і таке кажеш, то ти маєш нести за це відповідальність, я вважаю. Ну так. Да. Так, далі топ-2 зашквар. Ще 2 буде. Да, ще 2. У нас є такий топ-1 українець в Counter-Strike. Людина така дуже поважна. Всі говорять, що він найкращий гравець. Всі, я не знаю, захоплюються рівнем гри цієї персони. І от ця персона публічно вирішує піти на концерт Моргенштерна, російського виконавця, вийти на сцену, заспівати разом з ним. Що ти думаєш з цього приводу взагалі? Ну, я знаю позицію Саші. Я не знайомий з Моргенштерном. Типа, я вважаю, що це його вибір. Це, можливо, і зашкварно, що він там пішов на концерт, але все одно, я думаю, не потрібно забувати речей, які він робив для допомоги Україні. Бо багато людей, які бачать щось одне, забувають одразу інше. Можливо, це не дуже добре зараз в реаліях, в яких ми живемо. Але, в принципі, ну, він вроді іноагент, цей Моргенштерн, але, ну, в принципі, це не важливо. Я все одно поважаю Сашу як людину. Я вважаю, що він багато робить для України і, ну, можливо, багато чого він не афішує. Єдине, що, можливо, він, ну, погано те, що за ним йдуть багато людей, які там, ну, якось це підтримують. Ну, в сенсі того, що тут нічого такого немає, можливо. От я тільки хотіла сказати, а от ця медійна сторона цього питання, ну, типу, як ти думаєш, чи вона шкодить українцям і українському суспільству загалом? Що ти, типу, показуєш, що от я пішов там на концерт до свого дружбана, який каже, що це все Путін, це не росіяни. Ну, я думаю, звісно, шкодить, бо коли в тебе є аудиторія, ти вже несеш відповідальність за свої дії, скажімо так, в медійному просторі. Можливо, в моменті Саша не подумав, що його хтось буде записувати і так далі, але, в принципі, вплив є, але треба пам'ятати, що у кожної людини є своя голова на плечах, і кожен сам приймає рішення, які йому робити. Я думаю, розумні люди розуміють, де добре, де погано, де зло, де добро. Давай перейдемо до третього зашкварчика. Давай, що ще буде? Нещодавно команда Бейт до свого складу повернула гравця Алекса 666. І коли вона перший раз попрощалася з цим гравцем, то він пішов в команду грати з білорусами і з росіянами. Мені цікаво, як ти до цього ставишся, до його рішення в повномасштабне вторгнення піти грати з росіянами і білорусами, а потім до рішення організації, не знаю, просто його взяти і навіть там, не знаю, публічно не сказати, що от Олексій, він вибачається, він неправильно зробив. Ну, по-перше, я думаю, медійно так ніхто не вибачався, бо до цього небагато уваги було
Я не знаю, якщо чесно, з ким він грав. Я не скажу чесно, я не слідкував за його минулою кар'єрою. Я знаю його там з Києва, з ланів якихось локальних. Я не знаю, які були у нього мотиви. Можливо, там йому потрібно було грати за когось, щоб заробляти гроші або щось таке. Але ну, я думаю, в принципі, справедливо, що хтось хейтить за це. Але його взяли в бейт, по-перше, із-за того, що він приносить гарну атмосферу в команду. По-друге, тому що він грав до цього в бейт, і у них були гарні результати. Він знайомий з багатьма гравцями з бейт. Чи гарно грати в команді з росіянами зараз в цих реаліях? Звісно, ні, бо особливо, якщо ти українець, бо це все ж таки якесь клеймо тобі додає, бо якщо ти українець, ти розумієш, що Росія нападає на твою країну, вона несе тільки погані емоції Україні, і якщо ти граєш з росіянами, які публічно не висказався за підтримку України, то це неправильно. Я не підтримую такий вибір, але це все одно вибір людей, на який я не впливаю. Ти б не пішов би в команду до росіян і Білорусі, я правильно розумію? Якщо б вони публічно не сказали свою позицію щодо підтримки України, я б не грав з ними. Мені дуже цікаво, як взагалі реагує міжнародне кіберспортивне ком'юніті, не знаю, на росіян та і на українців, зокрема. От розкажи, чи питали тебе твої, там, не знаю, екс-тімейти, або, можливо, твої просто товариші з інших команд якихось, з міжнародної спільноти про те, Даня, скажи, що там у вас відбувається, чи все добре з твоїми рідними, як там, що там. От, чи є така цікавість, чи взагалі вони намагаються так, знаєш, дистанціюватися від цієї теми? Коли я був в NAP, мене завжди питав мій тренер DJL, чи все нормально з батьками, чи вони в безпеці. І не тільки тренер, це також були гравці, це також був перформанс-коуч наш. Я думаю, зараз все ж таки менше такої цікавості щодо України та українців в плані війни. Як це не прикро визнавати, але я думаю, що багато людей звикло до того, що, наприклад, ти живеш там десь в Данії, там в Україні йде війна. Ти це знаєш, ти за Україну, але ти знаєш і знаєш. Да, знаєш і знаєш. Але, звісно, там з близького кола, з тімейтами, якими я грав, там Конфіг той самий, він завжди підтримував Україну, він завжди казав, що там ось сьогодні там Данія перевела Україні там всю свою артилерію там і так далі. Тобто він був горд, він цікавився, він дивився багато відео про війну, він дивився якихось журналістів, які або англомовні якісь їхали в Україну, там знімали репортажі, то він цікавився цим питанням. Але тих людей, які прямо цікавляться цим, я не думаю, що дуже багато в сфері кіберспорту. Як ти вважаєш, чи міжнародне кіберспортивне ком'юніті не занадто толерантно до росіян ставиться? Я думаю, занадто. Зараз, якщо подивитись, то, в принципі, ніхто скептично так не ставиться до росіян в кіберспорті. І, в принципі, я думаю, це із-за того, що прийшов вже час, плюс там хтось з кимось спілкується поза камер, наприклад, я не знаю, якийсь гравець зі Швеції спілкується з якимось гравцем з Росії. І він в принципі, бачить, що нормальна людина, нормальний тіпчик. Те, що він бачить, і чого він там буде щось писати в Твіттері. Потрібно ізначально, щоб все це було більш радикально, щоб якщо, наприклад, турнірний оператор має ввести якісь санкції або правила щодо російських гравців, наприклад, якщо там ти маєш висказати свою думку, наприклад, публічно, або там ти маєш змінити прапор на білий, там на нейтральний. В принципі, зараз я думаю, що ніхто до росіян радикально не ставиться в кіберспорті, якщо зі сторони навіть подивитись. Я думаю, це погано. Я думаю, що із-за цього всі забувають, наприклад, що в Україні триває горе, що в Україні
дуже великі втрати відбуваються. І якщо б, наприклад, якісь організації або турнірні оператори були більш радикальні щодо російських команд і гравців, то і було б, можливо, більше змін в суспільстві, бо кожен медійний гравець несе за собою велику аудиторію, які також можуть змінювати свою думку на бік України. Ми з тобою записуємо в той період, коли от нещодавно, по-моєму, дограли турнір Bad Boom в Білграді, якщо я не помиляюся. І мене так засмучує той факт, що відомі кіберспортивні організації беруть участь в турнірі від БК, який відкриває, наприклад, в окупованому Криму свій офіс, да, свій там якийсь кіберклуб. Ну, типу, це настільки засмучує. Як ти думаєш, чому так відбувається? Чому вони все ж таки погоджуються і їх не цікавить, там, не знаю, якийсь там репутаційний ризик, не знаю, вони взагалі про це не думають? Я думаю, що для них це не несе таких репутаційних ризиків, бо це в нашому україномовному, українському ком'юніті, це, ну, ти розумієш, що там ті гравці, вони не такі собі, бо вони грали в російському турнірі. Якщо там якийсь фін або швед, або ще з якоїсь іншої країни, наприклад, або там, ну я не знаю, з Америки хтось, наприклад, побачить, що там умовно Mouse Sports грають на Bad то їм максимально все одно, я думаю, типу, бо вони не знають, по-перше, вони думають, що ну, турнір в Сербії, типу, їм все одно Bad це російська компанія чи ні. Звісно, це неприємно дивитись, коли там розумієш, що великі організації, які там мішаються з російськими командами, але я розумію, що в принципі багатьом все одно на це. І там пройде місяць, тиждень, всі про це забудуть. І, ну, але я пам'ятаю, що ми, коли я був в NIP, мали грати кваліфікацію на Bad Ну, тоді ми тільки приїхали з Китаю, ми не знали, що це за турнір, але коли я побачив, що це Bad турнір, ну, я сказав, що типу, я не буду грати. Якщо хочете, можете когось брати заміною, але ну, для мене це принципово. І вони вибачилися і знялися з того турніру. Є організації, які розуміють, для яких це важливо, але для якихось організацій, скажімо так, публічно вони підтримують Україну, але ну, там, для них не проблема зіграти на Бетбумі, наприклад. Це не мечиться у них в голові, це різні речі. Так, ну якщо згадати там початок повномасштабного вторгнення, то всі світові організації майже підтримували Україну і ставили прапор України на свою аватарку, на своє лого. І половина із цих команд зараз, наприклад, на Бетбум. Тож, в принципі, ну я ж кажу, люди, коли не відчувають цього, вони не розуміють, як це насправді. Як ти вважаєш, чи не замало оцієї української ідеї звучить зі сцени, наприклад, кіберспортивних турнірів? І чи взагалі можливо нести цю українську ідею і казати про те, що от в інтерв'ю, наприклад, там, не знаю, у нас досі війна? Я вважаю, що зараз точно менше підтримки, ніж її було, і уваги до цього, як я вже сказав. Але ну, я думаю, що в принципі це можливо робити більше. Наприклад, коли якийсь український гравець або організація виходить на сцену, ну, можна про це говорити, особливо, якщо в тебе є така можливість в плані мікрофону, якщо тобі хтось дає. В інтерв'ю, я думаю, це теж можливо. Якщо тобі ставлять питання щодо гри, то ну, ти не можеш почати казати тільки про Україну, наприклад, бо тебе спитали питання про гру. Ти можеш, звісно, інтегрувати і в кінці сказати там «Слава Україні», типу, «It is still war in Ukraine», «Support Ukraine», типу, щось таке. Ну, наприклад, якщо взяти минулий бій Усика, от я думаю, це велика ну, приклад для українських атлетів, як потрібно себе вести. Звісно, не обов'язково виходити в костюмі гетьмана, да, типу, і під українську пісню, типу, але, ну... Інформаційно. Але інформаційно це важливо, і це дає сил українцям і тим людям, які на фронті захищають нас, нашим захисникам. Тож, ну, я думаю,
Це нікого заставити зробити не можна, але ну, я вважаю, що кожен атлет, українець, який якось фігурує на кіберспортивних сценах, він має якісь відповіді давати на те, що ти українець, тобі потрібно якось це представляти і афішувати на сцені. Так, закрити цю частину кіберспортивного блоку я хочу таким питанням. От ти наголошував, що увесь свій вільний час ти намагаєшся віддавати КС, що ти намагаєшся повністю віддаватися КС, отак ти говорив. І все це відбувається не через силу. Отак. Це твоя цитата. Ми вже говорили, що ти з доволі юного віку граєш. Плюс останнім часом мені дуже пощастило втикнутися в вихідний твій день, тому що у вас кожен день офіційні ігри, і ще й інколи буває і декілька їх. Розкажи, як з таким графіком не перенасититися грою і не перегоріти? От які, можливо, є інструменти і чи не переграєш ти сам? Ну, я думаю, тут потрібен кожен слідкувати за своїм моральним станом. Бо, наприклад, коли я граю, у нас був день, що ми грали 3 офіційні гри. У нас було 3 best of 3, і на 3-й best of 3 ти хоч і намагаєшся віддавати себе, я відчував по собі, що ті сили, які у мене, наприклад, були на першій грі, у мене їх немає. І морально. Їх просто менше, бо це фізіологія. Але тут просто потрібно розуміти, що свій вільний час, якщо ти розумієш, що ти пограв і ти трішки хочеш відпочити, то тобі треба відволіктися, тобі потрібно подихати свіжим повітрям або знайти для себе якийсь метод перезавантаження. Я думаю, це вже залежить від людини, що їй цікаво. Можливо, хтось ходить в зал, можливо, хтось там просто ходить на вулицю, можливо, хтось грає в інші ігри, це також комусь, я знаю, допомагає. Але в цілому, насправді, це важливо, і важливо бачити, коли ти виграєш. Бо, наприклад, навіть на Тір-1 турнірах і на сцені таке було. Наприклад, Хампус, коли я прийшов в NAP, він на той же турнір, після першого турніру, він сказав, типа, I need break, sorry. I have burnout, він вигорів. Насправді це дуже серйозна тема, бо ігри іграми, а коли ти граєш і на тебе є якась напруга там зі сторони ком'юніті, або коли ти там погано зіграв і ти бачиш якісь негативні коментарі, то, в принципі, від цього важливо абстрагуватися і важливо правильно вміти відпочивати і мати якесь перезавантаження для себе. Яке у тебе перезавантаження? Для мене перезавантаження інколи просто вимкнути комп'ютер, піти, не знаю, поїсти щось смачне, або вийти на вулицю, подихати повітрям, або поспілкуватися з кимось. Просто для мене працює так, що я можу не думати намагатися, але я, звісно, завжди думаю о кейсі, бо, не знаю, якось ти живеш, ти розумієш, що ти програвець, і коли ти прокинаєшся, в тебе думки, що ти, що там КС, дивишся там ХЛТВ і так далі. Да. Але все одно в такі моменти, наприклад, після офіційних ігор потрібно вміти не думати багато о якихось стресових ситуаціях в грі. Ти розповів про те, що важливо абстрагуватися. Да? Скажи, чи завжди у тебе був такий майндсет? Чи колись все ж таки, не знаю, ти там сприймав серйозно, наприклад, поразки, тільтував дуже сильно, чи там читав коментарі, це на тебе якось впливало? Майндсет такий, звісно, був не завжди, бо коли я вже грав на джуніор, я пережив те, що там було багато хейту і так далі, але з часом, коли це відбувається, ти розумієш, що і що з тих коментарів, вони для тебе нічого такого насправді не несуть. Я думаю, це як пастка така для гравців. Тож, в принципі, я знаю, що люди дуже гарно вміють перебуватися, бо коли ти гарно граєш, ти бачиш багато топіків там, то вони твої фанати. best player і так далі, а коли там ти погано зіграв, то всі поливають там всім погано. Це так завжди було, і в принципі це так і працює. Коли хтось щось гарно показує, його хвалять, хтось щось погано показує, то навпаки. Звісно, і були часи, коли там я дуже обурювався після гри, мені було дуже сумно, бо я думав, що це останній день в моєму житті після тієї гри. Але з часом я якось почав, і
команда мені допомогла, і я сам для себе зрозумів, що коли ти програєш, ти все одно вчишся чомусь новому, і після таких поразок ти в наступний раз у тебе набагато більше шансів обіграти себе, бо ти виходиш з зони комфорту в тому сенсі, що ти дивишся якісь ігри, ти дивишся там свої поразки. Бо, наприклад, якщо подивитись там професійну команду, часто всі дивляться свої ігри після поразки. Після перемог дуже рідко хто дивиться свої ігри, бо, бо ти розумієш, що ти виграв, типу, ти був краще, ніж там опонент. Але насправді і в іграх, там, де ти переміг, буває багато помилок. Тож, в принципі, я думаю, тут це прийшло з досвідом та з якимось созріванням, мабуть, я не знаю. Слухай, я про це ніколи не думала. Це реально така крута штучка. Ну да. Так, давай поговоримо трошечки про твою родину. Коли я готувалася до інтерв'ю, то я там попередивлялася профілі твоїх рідних. Я не знаю, я хочу почати, напевно, з твоєї неперевершеної мами. У мене до неї є тільки компліменти. Я не знаю, який вона еліксир молодості п'є. Якщо такий є, як її звати? Як маму звати? Інна, якщо є, напишіть мені, що там ви таке п'єте. Вона, дійсно дуже гарна, виглядає неймовірно. Я знайшла навіть коментар Сені під однією з твоїх фоток з мамою, де він пише: «Красивая девушка». А ти відповідаєш йому: «Ага, спасибо, это мама». Це була фотка з мого випускного. Коротше, не у мене однієї, бачиш, такі насправді відчуття. Багато таких компліментів. Мамі прилітає, да? От розкажи трошки про неї. Скільки їй років, можливо? Як вона взагалі живе тут в Празі? Чи вона змогла інтегруватися тут? Що вона робить? Хто вона? Розкажи. Вона творча людина, вона була художником, і зараз художник. Потім вона почала цікавитися там якимось дизайном, потім епоксидною смолою вона заливає там стільчики, столи, так. Робить їх такими гарними та кастомізованими. Потім нещодавно їй стала цікава тема тату. Вона захотіла стати тату-майстером. І із-за того, що вона була художником, їй легше зараз інтегрувати в цю сферу тату. Щодо життя в Прагі, так, вона відкрила свою студію тут. Вона знімає студію, і до неї ходять люди, і українці, і чехи, звісно. У неї просто був завжди такий характер щодо творчої людини, щось нове, щось таке своє, скажімо так, зробити. Прикольно, це круто. Розкажи трошки про свого тата, тому що в минулих інтерв'ю ти там коротко, буквально 2 слова про те, що він займається якимись паперами і все. Більше про нього взагалі жодної інформації. Бо він, я думаю, не публічна людина, але батько, він працює в Україні, він багато працює у сфері металургії, скажімо так. Я з ним останнім часом майже не бачусь, бо він в Україні живе, але коли в нього відрядження, він приїжджає при можливості. І в принципі, він завжди дивиться мої ігри, завжди телефонує після них, там дає свої коментарі, якусь критику, якісь навпаки компліменти. Критику? Так, він досить так адекватно і гарно сприймає гру чисто. Навіть там, якщо... Тож, насправді цікаво з ним поспілкуватися після гри, там послухати, що він каже, і поділитися чимось в деякому сенсі. А мама слідкує за твоїми іграми, твоїми матчами? Так, мама слідкує, але, звісно, не прям так, що там в деталях. Вона знає, там, хто виграв, хто програв, але батько, він так більше все в деталях, там, що ви там зробили, чого там він бомбу не роздефав і так далі. Тобто Прикольно, це круто. Більш такі деталі. Я думаю, насправді це круто, бо
До цього там, ну, звісно, в мене батько не цікавився Counter-Strike, але після того, як я вже почав грати, він більше і більше почав цим цікавитися. Розкажи трошки ще про твою сестру. У тебе є старша сестра. Яка у вас там різниця у віці? Як проходило взагалі ваше дитинство? Це було там, не знаю, суворе дитинство? Чи навпаки, ви такі бешкетники були? Ні, дитинство було нормальне, ну, мирне, скажімо так. Вона на 3 роки старша за мене, вона живе в Києві, в принципі, так. Вона моя рідна сестра. Зараз вона тренер з теквондо. От, ну і зв'язала своє життя з теквондо якось так. От. Ну і в принципі ми з нею завжди лагодили, у нас з нею гарні відносини, я її люблю, звісно. Ну і якось намагаємося один одному допомагати завжди. Блін, ну у вас такі теплі, якщо чесно, стосунки. Я бачила якісь фотографії, там, де вона тебе вітає з днем народження, такі слова тобі да. пише. Ну це дуже круто. Це, Ну, так, це реально круто. дуже класно. Я думаю, що ну, це здорове таке ставлення родичів один до одного. Да. Це приклад Да. крутих стосунків в родині. Хочу зовсім трошечки з тобою поспілкуватися про твою дівчину, якщо ти дозволиш. Вона українка, правильно? Як ви познайомилися, розкажи? Познайомилися ми в Києві. Я тоді закінчив вже в школу, а вона вчилась в школі ще на моєму районі. І якось онлайн ми познайомились, потім зрозуміли, що живемо на одному районі. І так якось закрутилось. Воно словами складно передати. Як ви зараз будуєте стосунки? Як це відбувається? Бо, я думаю, на відстані це нелегко, да? Чи вона тут приїжджає до тебе, чи вона планує переїхати? Як це все відбувається? Ну, вона приїхала 2 місяці тому до мене, але ну, вона інколи їздить в Україну, бо в неї там і родина, і навчання. Але ну, на дистанції ну, стосунки на відстані це складно, я вважаю, але все одно, я думаю, це такий урок і випробування для людей. Бо коли ти розумієш, що попри там якусь відстань, ти все одно пишеш один одному, якось намагаєшся дізнатися, як справи, якось себе проявляєш, то, в принципі, ну, це потім будує, я думаю, гарні стосунки. Як вона ставиться до того, що ти кіберспортсмен? Чи вона розуміє взагалі всю цю специфіку? Чи розуміла до стосунків з тобою? Чи ти їй навпаки це все пояснив? Ну, вона розуміла трішки, але, звісно, вона більше розуміє, коли зі мною на цю тему. В принципі, вона ну, нормально до цього ставиться, бо вона розуміє, що кар'єра для мене дуже важлива і що завжди намагаюся гарно грати. Для мене це супер важливо. Я там переживаю щодо гри, я там намагаюся ну, якось завжди бути кращим в грі, тож, ну, в принципі, вона розуміє, що для мене це важливо. Це круто, коли кохана людина підтримує. Так, так. Це важливо. Хочу закінчити таким питанням. Дивись, колись Блейд, після того, як ти заміною грав за Наві, сказав таку фразу. З досвідом піднімаєшся нагору все вище і вище. І, відповідно, бачиш куди більше. От Гет-Трік зараз стоїть у підніжжі цієї гори. У нього є потенціал, але поки що він не забрався на цю гору і не може зрозуміти, що відбувається знизу, бо він не бачить повну картину. На даний момент пройшло вже певний час після цієї цитати. От скажи, яку висоту цієї уявної гори ти вже подолав? Як ти вважаєш? Чи ти все ще у підніжжя? Чи ти вже на середині? Чи ти вже на вершині і бачиш все? Ну так, ну, Блейд мудра людина. Ну, в принципі, я думаю, це логічно, бо я був зелений гравець. Я там грав одні з перших турнірів на Тір-1. Зараз я не знаю, ну, мені складно описувати себе, але я, звісно, бачу прогрес. З того моменту, наприклад, я бачу, як моє ментальне ставлення змінилось до гри, як в грі я граю по-іншому. Тож, в принципі, я точно не у підніжжя, але точно не на Самі вершині. Да, не на вершині гори. Я десь в путі там залажу ще, але ну, я думаю, це така дорога, коли ти завжди можеш ну, йти вгору і вгору. Тож завжди можна щось для себе знаходити нове, як то кажуть, потенціалу нема перешкод і якийсь меж. Як ти вважаєш, що саме потрібно зробити, аби опинитися на горі?
Ну, якщо брати в мірках Counter-Strike, я думаю, виграти Grand Slam, бо це ти виграв багато тір-1 турнірів. Поспіль. Так, виграти мейджор, стати MVP мейджора, стати топ-1 світу мінімум 3 рази, бо зараз це вже вроді рекорд. Ну, Сімпо вроді 3 рази був, Зайву. Тож, в принципі, я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти, що ще багато і багато потрібно працювати. Даня, я тобі бажаю, щоб все, що ти сказав тільки що, щоб воно в твоєму житті збулось, щоб воно було, щоб ти йшов до своєї мети, досягав оцих цих вершин і успіхів, яких ти хочеш. Дякую. Бажаю тобі наснаги, мотивації, класної, приємної гри з твоїми новими, з твоєю новою командою. Вірю в тебе. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися, Дякую, познайомитися. Да, це була дуже класна бесіда і дуже класний день. Дякую за теквондо. Можливо, після цього уроку я займуся ним. А вам, глядачі, дякую за те, що ви подивилися це відео. Поставте нам вподобайку, напишіть обов'язково нам коментар, підпишіться на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Підпишіться на всі соціальні мережі Дані, ми залишимо їх в описі також. Ну і підпишіться на мої соціальні мережі, на мій особистий Телеграм, Інстаграм, Твіттер. Популяризую себе як можу, користуюся моментом. Дякую вам ще раз. Всім па-па!